Уже більше 15 років сага «Люди Ікс» упевнено підкорює світ. Тож не дивно, що і дев'ятої частини «Пригод мутантів» кіномани чекають, затамувавши подих. Оцінити дебют зірки «Гри престолів» Софі Тьорнер у якості юної Джин Грей та дізнати, що чекає на команду професора Ксав'єра, ви зможете уже за мить. Детальніше про перший трейлер картини «Люди Ікс. Апокаліпсис» у нашому наступному сюжеті. Благаю, поверни нам надію знову. У 2014-му, після виходу на екрани картини «Люди Ікс. Дні минулого майбутнього», у фанатів саги не було жодних причин для хвилювань. Режисер Брайан Сінгер не збирався створювати інтригу і одразу повідомив – продовженню бути. Дев'ята частина фантастичної франшизи із підзаголовком «Апокаліпсис» побачить світ у 2016-му. Залишалось тільки набратись терпіння та чекати прем'єри. Але слідом на прихильників Всесвіту мутантів посипались одна за одною погані новини. Спочатку стало відомо, що одразу двоє улюблених акторів – Патрік Стюарт та Іан Маккеллен – не з'являться у майбутній стрічці. Оскільки події фільму «Люди Ікс. Апокаліпсис» розгортаються у 80-х, персонажів професора Ксав'єра та Магнето знову втілять більш молоді актори – Джеймс МакЕвой та Майкл Фасбендер. Але ця зміна тільки тимчасово. Чого не скажеш про наступні новини. Спочатку Х'ю Джекман заявив, що після виходу фільму «Росомаха 3», прем'єра якого запланована на березень 2017-го, назавжди зніме кігті людини-мутанта. А слідом, як грім серед ясного неба, з'явилась новина. Дженніфер Лоуренс покидає сагу «Люди Ікс». І якщо до офіційного виходу «Росомахи» на пенсію ще залишився час, побачити кадри останнього фільму Лоуренс у якості Містік ви можете просто зараз. Я бачила кінець світу. Я відчувала усі ці смерті. Джейн. Це був просто сон. Але усе реально. Кінець дійсно близько. У майбутній картині мутантам доведеться повернутися у минуле та зустрітись із найдревнішим з мутантів, наділеним особливими силами. Ця битва може стати останньою не тільки для супергероїв, а й для всього людства. Усе, що вони звели, впаде і на згарищі їхнього світу. Ми побудуємо кращий світ! Дізнатись, як саме професор Ксав'єр залишився без волосся та чи вдасться його команді отримати перемогу у смертельній битві, глядачі зможуть, починаючи з 27 травня наступного року, коли «Апокаліпсис» розпочне свою ходу великими екранами світу. Люди Ікс. Апокаліпсис.